Далі у випуску прохання про допомогу. Врятувати доньку просить родина з Тернопільщини. 9-місячній Мар'яні Цокало терміново потрібна пересадка кісткового мозку. Зробити яку можна лише за кордоном. Проте необхідних грошей на операцію родина не має. 2 години нас зараз будуть переливати. Ось так нам переливають кров. Це початок блоку хіміотерапії, який на відео у палаті Охмаддиту знімала мама 9-місячної Мар'янки. Адже окрім неї до дівчинки більше нікого не пускають. Ольга розповідає, дитина народилася повністю здоровою, але кілька місяців тому лікарі діагностували їй вроджену гостру мієлоїдну лейкемію. Піднялась температура і ми подумали, що це просте прорізування зубів, так як всіх дітей. Після того, як ми здали аналізи, в нас виявились бласти. Потім нам взяли пункцію і відправили на Київ. Зразу на наступний день ми теж приїхали сюди, нам підтвердили аналіз, дочки виявили рак. Попри хворобу, каже мама, після хіміотерапії дівчинка дуже активна та комунікабельна. Щоправда, лише після відновлення, бо ж самі курси маленькому організму переносити складно. Вона лежала, вона плакала, вона цілий місяць не їла, того, що вона була на грудному, вона не вміла перейти на бутилочку. Цілий місяць я її годувала з шприця, вона їла дуже маленьку кількість суміші. За рахунком, цей блок хіміотерапії для Мар'янки вже третій. Загалом їх потрібно 4. Після чого, кажуть лікарі, необхідна операція. Мар'яна у нас в комплексній ремісії знаходиться по основному заболіванню. І після окончання хіміотерапії їй нужна буде трансплантація костного мозку. У неї є родственний донор, старша сестра, яка повністю совмістима. Зараз нам потрібно зібрати кошти для того, щоб зробили трансплантацію кісткового мозку в Італії, в Вероні. Нас клініка згодилась прооперувати, але така сума, яку вони нам назвали, це 90 тисяч євро. Ну, це нереально самому зібрати такі гроші. Щоб зібрати таку суму, родина має лише 2 місяці. Тож батьки сподіваються на допомогу небайдужих і вірять, що їхня донечка буде жити. Івана Ілліна, Даніел Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти може кожен охоче. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті podrobnosti.ua у розділі «Ми допомагаємо».